Книжка, яку ми презентуємо, тут зараз у нас не лежить на цьому столі. Ні, вона є, але її вже нема. Тобто, вона вже продана. Тільки два примірники, поки що сигнальні, а тираж буде десь через тиждень, через півтора. Ну, я думаю, що в Запоріжжі вона буде в букві, я сподіваюсь. Так. Так, отже, другий момент, який свідчить про унікальність цієї книжки, те, що вона має двох авторів. Це не тільки Андрій Курков, але й всім вам знаний письменник Юрій Винничук. Як вам вдалося в 4 роки фактично створити цей текст? Ну, ми 10 років до цього йшли. Ми так просто собі фантазували, зустрічалися, вирішили полетіти в Стамбул. Я казав, що в романі має бути події, які відбуватися в 12 сторіччі в Стамбулі. Ми полетіли в Стамбул, там, ну і їздили багато. Була, можна окремо написати книжку, як ми говорили про книжку, про майбутнє. Тому що, наприклад, в Крим ми поїхали разом в жовтні 2013 року перед Майданом. І нас запросили виступити в Таврический університет, і нас приймав лідер сепаратистів майбутній Колесніков. Але вони вже тоді поставилися дуже погано до Винничука, тому що на сайті уряду Крима вони його вирізали, мене залишили. Ну, а потім вони і мене вирізали, так що все було добре. Ну, у нас теж мав бути Крим в цьому романі. Він трошки є в минулому, там починає на початку, але ми його викреслили, тому що він анексований. А взагалі, ми хотіли на початку написати пародію на Дена Брауна. На код Да Вінчі, але без Да Вінчі, без кода. Але чому ви так не любите Дена Брауна? А він поганий письменник. Якщо ви читали його англійською, ви це зрозумієте швидко. Але він дуже гарно будує фабули, так би мовити, фільм дивитися можна, читати англійською книжку неможливо. Ну і, в принципі, це не означає, що це погана книжка. Це означає просто, що це масова література, яка заходить сюжетом, де герої не потрібні такі справжні, тобто психологія справжня не потрібна. Це в якомусь сенсі справді сценарій для пригодницького фільму. Ну і ми так само думали щось таке і зробити, але з Україною, там, з галицькими лицарями в Єрусалимі і так далі. А потім якось захопилися і написали нормальний роман. Це не дивно. Я би здивувалася, дійсно, якби вам вдалося написати ненормальний роман. Я не встигла, на жаль, прочитати більше, ніж десь 50 сторінок за сьогодні. Ну, я взагалі швидко читаю, але не встигла більше прочитати. Але вже зрозуміло, що у цьому романі є три часові площини. Так? От, очевидно, про цих галицьких лицарів в Єрусалимі можна сказати більше, бо це найдавніший історичний пласт. Ну, насправді, якби дія відбувається в 12 сторіччі. Це такий, як хроніка галицького лицаря, який приймав участь в хрестовому поході в 1111 році. Ну, це якби така на початку, і потім якби йдуть паралелі з 12 сторіччями і відгукується сьогодні все, що відбувалось там. Але друга лінія історична — це 39-40 рік, це Львів і Краков під час Польщі і після Молотова-Ріббентропа. І за цю лінію, як і за давню палестинську, відповідав Юрко Винничук, тому що він дуже добре знається на історичних романах. У нього є досвід, якби копатися в минулому і відтворювати минуле. Я відповідав за сьогодення, тобто за ту лінію, яка відбувається зараз. І у нас різні герої, але ну, по-перше, якби ми розкажіть, як ви ділилися. Ну, це дуже складно. Ми поділили, тобто у нас виходить 2,5 сюжетних лінії чи 3 лінії, тобто 2 давніх і 1 сучасна. Юрко Винничук взяв на себе давні лінії, я взяв сучасну. Я почав писати роман українською, але потім видохся, я зрозумів, що мені не вистачає інструментарію, і я продовжив рідною російською, він писав своєю рідною галицькою українською. Ну і ми, якби, звичайно, перечитували, перегукувалися, там обговорювали постійно щодня все, що нам там западало в очі, там і що треба було виправляти, і так далі. І насправді половину часу пішло на написання роману, а стільки ж часу пішло на редагування,
на уніфікацію, на наближення стилів, так, щоб не було видно, хто що де писав, і на виловлювання блох. Тому що у нас був таке змагання, були хто у кого більше блох в тексті знайде. І хто переміг? Я навіть не знаю, у мене з математикою завжди було погано. Ось, але ми дуже багато міняли, як потім перевіряли. Потім якби у мене була смішна історія. Тобто я перекладав текст Юрка російською для російського варіанту, потім редагував, потім перечитую. І я дивлюсь, що я його текст зробив кращим за свій. І мені довелося повертатися до свого тексту спочатку і редагувати його так, щоб піднести його на новий рівень, щоб співпадав якби стилістично текст і за якістю, так би, за літературною якістю. Ну, я підтверджую, що на тих 50 сторінках, які я встигла прочитати, стилістично не відрізняються фрагменти, не можна зрозуміти, що це, отак, як ви розповідаєте, перекладалося, потім редагувалося, і уявіть собі, що це все робилося онлайн, так? Ні, ну, ми зустрічалися, я їздив, але як приїжджаєш до Винничука, то спочатку треба готувати обід, потім вечерю, потім пити з ним. Ну, це приємна штука. Ось. А потім починається суперечка. Ну і вона швидко видихається, тому що вже втомилися. Ну, то, ну, так, ну але все одно якби дуже добре робота йшла. І я так бачив десь на Фейсбуці поскаржився на мене Винничук. Написав, що Андрій такий делікатний, що з ним навіть полаятися не можна. Так, а от як раніше письменники взагалі це б залагоджували, якщо б не було Фейсбука, не було соцмереж? Ну, тоді треба було б разом жити, поки не допишеться роман. Які були б наслідки, невідомо. Ну, це на обговорення. Тобто писали, я думаю, чистого часу у нас десь рік пішов на написання і майже, ну, не майже, менше все ж таки, менше, кілька місяців на редагування, на перередагування і таке інше. Але, в принципі, ми його так добре знали, ми за 10 років його так обсосали, що практично він був написаний тільки якби віртуально. Треба було записати, ну і я сам здивувався. Просто чим більше говориш про текст, тим потім він легше пишеться. Так, супер. Зараз ми маємо російськомовний варіант, так? Ні, обидва. Обидва, гаразд. Обидва одночасно. Ну, і вийдуть одночасно, тобто це сигнали, так. Ну, тобто це фактично подвійна робота була з перекладом і російською, і ну, українською. Та, ну, феноменально, насправді, так. Я думаю, що давно у нас не було такого експерименту творчого в сучасній українській літературі із таким співавторством. Дуже цікаво. Ну, я ще попрошу сказати декілька слів про назву, наскільки вона має символічний характер «Ключі Марії». Ну, насправді ми 2 чи 3 тижні обговорювали назви. І все відкидали, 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 але я можу сказати, що, в принципі, Марія, це, звичайно, мається на увазі Свята Марія. Тобто є алюзії на біблійні тексти, на апокріфи, на легенди. І, насправді, в Біблії там і в апокріфах є дуже багато згадок про молоко Марії. І я так трошки продам тайну, тобто щось... А, ну, все нормально, книжки падають. Що, в принципі, в усіх трьох лініях якби з'являється жінка, яка може бути втіленням, новим втіленням Марії. І завжди, якби, як і за справжньою Марією, за нею йде якби охота, хтось її шукає, хтось комусь вона потрібна і так далі. Тобто тут є детективний, є пригодний. Це пригодницько-детективний, і це історичний, тому що є там є справжні персонажі, наприклад, польської і української інтелігенції часів 39-40-х років. Тобто Винничук без цього не може. Там є навіть нотатки, щоб ви могли знайти справжню інформацію про тих персонажів, які там на другому плані під своїми власними прізвищами стоять у Львові, у Кракові під час перед Рібентропом пактом і після пакту Рібентропа. І дуже цікаві моменти там про те, як і євреї, і польська професура бігла від німців до радянського Львова. І там бажаючих стати професорами Львівського університету було в 50 разів більше, ніж місці кафедр. І як з цим боролася радянська влада. Тобто оці речі, вони документальні.
Ну і в моїй лінії головний герой на прізвисько Бісмарк, він людина, яка майже випадково стає чорним археологом, і майже не випадково він зустрічається з дівчиною дивною, симпатичною, у якої є якась така фобія, не фобія, а скоріше філія, тобто вона, ну, скажімо так, що якщо зустрілася з хлопцем, то вона вимагає у нього ключі від його квартири. От яка метафора. Тобто вона ключ, дуже Марії, конкретна. Да. Ключі Марії на сучасний лад. Це дуже несподівано. Звичайно, так, до цієї дівчини я вже дочитала. Так, і вона чорний бухгалтер. Так, і вона має такий так що, в принципі, дуже несподіваний чорний, вигляд. Да, чорний археолог з чорним бухгалтером – це вже ідеальна біла пара. Так, ну і я думаю, що вони будуть розкривати якраз ті таємниці, які закорінені аж у 12 столітті, так? Так. І за допомогою якихось артефактів вони вийдуть на розкриття цієї, цієї таємниці минулого. Ну не будемо більше спойлерити, я то й не прочитала, не зможу, і не буду провокувати вас на це. Таке питання виникло, ця книжка, яка в принципі, ну ніби, хоча можливо там і далі і буде, пов'язане із якимись проблемами сьогодення, із війною, так безпосередньо, як були пов'язані «Сірі бджоли», ваш попередній роман. Це от перерва і буде повернення до якихось таких важливіших суспільних тем, чи це от свідомий перепочинок після «Сірі бджоли»? В принципі, це планувалося як перепочинок від серйозної тематики. Я після «Сірих пчол» на прохання театру на Подолі написав ще п'єсу, яка стала найкращою драмою минулого року в Україні, отримала золоту пектораль «Сірі бджоли». І ми писали просто, я писав, щоб відпочити і дати відпочити якби читачам. Але справа в тому, що я після цього ось за останні 3 місяці ще один роман написав. Просто ідете на рекорд. Він не дуже великий, 10 авторських аркушів, і він буде першим з маленької серії. Це роман називається «Самсон і Надєжда». І це, або тут можна назвати ретро-детектив, події відбуваються в Києві в 1919 році навесні. 6 лютого в черговий раз під час громадянської війни прийшли більшовики до Києва. І вони там затрималися цього разу до 30 серпня. І ось якби цей роман про події від лютого до квітня. І ще буде наступний роман від квітня до серпня. А там я подивлюся, тобто я створив собі героя. І якщо я наступного разу захочу відпочивати від серйозного роману, я буду брати того героя, якого я створив, і писати наступний роман з ним. Справа в тому, що я отримав дуже цікавий, не знаю, подарунок, там не подарунок, але справжні архіви 19-го року міліцейські. Ну, от, до речі, про 19-й рік говорити як про період, про який можна писати і відпочивати, мені якось це дивно видається, бо там же ж там досить складна там була дуже страшна ситуація для була. України, фатальна, по суті. Ну, я скажу так, роман драматичний, але все одно за сюжетом він детективний. І він показує, тобто, реальну ситуацію, яка там була. Тобто, може, ви не знаєте, що в Києві в цей час перебувало 30 тисяч китайських червоноармійців, які стали червоноармійцями, щоб дійти з армією з Мурманська до Києва. Але вони мріяли попасти назад в Китай, багато з них не говорили російською мовою і так далі. І був, наприклад, у губчака київського, губернського, був так званий летючий загін китайських червоноармійців, яких відправляли на найнебезпечніші завдання. І Губчика дуже любило просити китайців розстрілювати тих, кого вони не любили, тому що вони стріляли, і коли їм сказали, говорили плі, вони стріляли, вони не роздумували. Ну, це тільки один момент. Ну, так, такий момент, який вже дозволяє... Ще один момент, то в мене це є теж в романі. А він вийде в вересні, до речі, в кінці вересня вже вийде, що трамваї в Києві ходили на дровах. Насправді, якби електрику робили, переоборудували під дрова, електростанцію Київську центральну, і електрику виробляли на дровах, дрова брали з 3 барж, і одна баржа була вмерзла в лід, і так далі.
І, ну і там потрясаючі взагалі історії. Побут був страшний. Так, а чим можна пояснити, що все більше і більше стає таких книжок, які звертаються до історії, ну, от не такої далекої, як 12 століття, а саме століття 20-те, оці тяжкі політичні періоди, але все одно на їх матеріалі пишуть детективи, ну, в основному я говорю про ці фоліївські серії, так, харківську серію нашої Ірини Потаніної, одеська. Ну, це насправді це найлегший спосіб донести епоху. Тому що писати нон-фікшн буде менше людей читати, хоча це теж варто робити. А через історичні детективи, через ретро-детективи можна подавати реальні деталі того життя, політичні деталі, історичні, і воно сприймається дуже легко, і воно запам'ятовується. Тому я думаю, що, в принципі, це логічно, тим більше, що ми дуже мало знаємо про минуле України і українського життя того часу. Тобто у нас є драматичні моменти, про які ми багато знаємо завдяки письменникам та журналістам, це і Голодомор, там і депортації, а є купа іншого, чого ми не знаємо, і ми не дізнаємося, поки не буде про це написано романів, там детективів, там чи ну просто є люди, які говорять, що такі масові жанри, як детективи, там чи можливо мелодрама, так буде рано чи пізно писатися на цьому матеріалі. Що це все знижує національний пафос, спогади про цю трагедію. Ну мені якраз імпонує те, що в листовому масовому жанрі пишуть про цю сторінку. Мене лякає термін національний пафос. Я не бачив. Ані в літературі, ані якби, в дискурсах в Німеччині, у Франції, там в інших європейських країнах, де теж було дуже багато трагічних сторінок історії, нема такого поняття. Тобто там ніхто не апелює до національного пафосу. Так, ну і будемо сподіватися, що якраз чим більш масові будуть ці романи, які торкаються історії 20-го століття, тим більше справді людей у це включаться і не будуть говорити, що немає сучасної української літератури, так, що ми не читаємо, не знаємо авторів, ну і б, що історія стане цікавішою і в якийсь спосіб ближчою. Щодо от Європи, ближчої Європи, книжка «Шенгенська історія», одна із останніх, також ми її тут маємо, великий насправді, так, а взагалі «Шенгенська історія» найбільший за обсягом ваш роман? Ні, найбільший – це географія одиночного пострілу, яку тільки одного разу видали однією книжкою, а так вона виходить в трьох томах, там 2000 сторінок. Тобто те, що от підкупало... Це другий за обсягом роман. Підкупало в «Шенгенській історії» – це те, що там також трагічні якісь моменти історії поєднуються із абсолютно близькими для всіх зараз зрозумілими долями персонажів. Персонажі – наші сучасники. І вони, власне, з одного боку будують своє життя, а з іншого боку їх там теж історія наздоганяє в різний спосіб. Мені здається, що актуальність цієї книжки не втрачається з роками, правда? Ну, вона навпаки. Тобто зараз пішла нова серія рецензій у Франції, тому що це про Європу і про міграцію всередині Європи. А тепер, коли закриті кордони між європейськими країнами, почали про цю книжку писати, що це якби книжка передвірусна, яка якби показує, що є речі, які швидко зникають з дискурсу, тобто перестають бути актуальними, якщо приходить те, на що не очікуєш, та як пандемія, наприклад. Я от зрозуміла причину такої швидкості. Справді, це ж карантин, і, напевно, і робота над цим романом «Ключі Марії», над тим романом, який вийде у вересні, правильно, були пришвидшені. Коли Леніна посадили в тюрму, він дуже багато писав. Ну, ми не будемо прогнозувати таких печальних сценаріїв. Тому що треба обережно дивитися, кого садити в тюрму, а кого ні. Друзі, я думаю, що у вас вже є питання до пана Андрія. Не буду віддавати вам мікрофона, бо це ускладнить нашу роботу. Піднімайте руку, будь ласка, і голосно ставте, якщо вже є що сказати. А от там? Та є. Пане Андрій, ви написали дуже багато книжок. А чи є у вас улюблена, яку ви вважаєте найкращою в своєму книжці? Ну, однієї нема, є кілька, до яких я ставлюся, я б сказав так, я ставлюся краще, ніж читачі. Це роман Вікфордів «Світ», це трилогія «Географія одиночного пострілу», яку я 7 років писав і 2 роки скорочував, тобто це частина мого життя.
яка мені дуже дорога. І я можу сказати, що мені насправді процес написання книги важливіший від результату. Так виходить, тому що я коли пишу, я щаслива людина. Я пишу тільки тоді, коли мене дивує те, що я пишу. Якщо воно мене перестає дивувати, я зупиняюся і думаю, щось не так. Ну і ось якби... Ну і ще можна згадати улюблену пісню Космополіта, маленьку таку повість, чи дуже маленький роман, який маловідомий, але теж якби він мені дорогий, тому що я його писав в 89-му році, там, в 90-му, і його спочатку назвали антирадянським, потім антиросійським, потім антиукраїнським, а потім я за нього отримав в Німеччині премію Генріха Бьоля. І це було так, якби так. Це дуже показово, насправді, так. А то часто взагалі такі звинувачення лунають в античомусь-то? Ну, буває. Тобто зараз набагато менше, а в 90-х роках було багато. В принципі, я думаю, що якось... В принципі, звісно, до будь-якої книжки, до будь-якого... Ну, за радянських часів так, тобто постійно було. Тобто у мене ж тільки в самвидаві книжки виходили. У мене перша книжка вийшла за... пару місяців до розвалу Радянського Союзу, «Не приведи мене в Кенгаракс», і вона вийшла завдяки українському письменнику, якого, на жаль, вже зараз забили, Валентин Тарнавський, який її замаскував під збірку фантастики. Там ніякої фантастики не було, але тоді вже ніхто нічого не читав, цензура не працювала. І вона швидко продалась, 15 тисяч примірників, розвалився Союз, і все. Може, це якось пов'язано? Я не думаю. Так, ще питання, будь ласка. Прошу. Дитяча література, приводячи попоносики. Приводячи попоносики, продовжена буде чи ні? Ой, ви знаєте, я завжди собі казав, що тут треба закінчувати і романи, і казки так, щоб можна було продовжувати, якщо не буде нових ідей. А у мене постійно нові ідеї з'являються. І чепухоносиків там 11 історій. Зараз я готую разом з художницею Танією Горюшиною другу казку для найменших дітей про їжачка. Перша казка вже виходила, називається «Чому їжачка ніхто не гладить». Друга казка називається «Їжачок та подарункова путаніця». Ну, по-русски «подарочна путаніця». Тобто буде 4 казки про їжачка, а далі я не знаю, тобто це теж у мене дитячі книжки, як відпочинок від дорослих. Ну, виникає взагалі питання, яким є робочий день письменника Андрія Куркова, бо мені здається, що стільки писати в таких різних жанрах, ну це треба от буквально цілодобово не вставати за письмового столу. Ні, ну, якби ритм міняється залежно від і від віку, і від того там, тобто, коли ще не було у мене дітей, я піднімався десь у 4-й ранку, сідав за друкарську машинку і стукав до 11-ї години приблизно. Якщо я був задоволений, то я одразу йшов в кафе і брав собі каву і коньяк. Потім снідав, потім гуляв, потім повертався додому і писав там статті, там, чи кіносценарії, чи щось інше, але вже прозу не писав. І так продовжувалося років... 12, може 15. Потім, як з'явилися діти, то, як звичайно, так зовсім змінився ритм, і я вже писав тоді, коли можна було писати. Тобто інколи вночі. А з 97-го року у мене щороку півроку я їжу по різних країнах, представляю книжки, і півроку я тут. Ну, практично я навчився писати в літаках, в потягах, в готелях. І у мене дуже цікавий такий... як автоматизм випрацьовувався. Тобто, коли я пишу в літаку, я пишу рази в 4 швидше, ніж в потязі. І у мене був рейс, мій улюблений, тобто тільки один раз я летів з Сінгапура у Франкфурт. 14 годин. Так я написав, тобто у мене був тоді комп'ютер новий, на 7 годин батарея працювала. Я написав 2 глави романа, плани на ще 3 глави, статтю для New York Times, потім здохла батарея, і потім я від руки написав ще казку, написав там якийсь есей і ще там нотатки. І я був такий задоволений, тобто я прилетів на такому драйві. А на зворотному шляху? А назад я вже до Києва летів, 3 години з Франкфурта, що тут напишеш?
значить, літати тільки по 14 годин для української літератури. Це я вже користь. В цьому році, до речі, мені вдалося, я знайшов рейс 15 годин. Я летів з Вашингтону до Дубаю. І теж літак був пустий. Я не знаю, перечували, мабуть, люди, що ось вірус буде. І теж дуже гарно працювалося. Супер. А що треба для відновлення зараз? Ну, як відпочиває Андрій Курков? Відпочиваю, ну ось вірус мене загнав в село, в моє улюблене на Житомирщину. У нас там город. У нас цього року будуть найбільші буряки, найбільший пастернак, найбільший часник. Тобто у нас чудовий город. І в принципі, я ж з дитинства люблю землю. Тільки в дитинстві в мене була колекція кактусів, від якої залишилось ще десь 40 штук. І вони тільки на 7-8 років молодші за мене. У мене було десь, ну я не буду говорити скільки, але дуже багато кактусів. В хрущовській квартирі світло, сонце не могло зайти всередину, тому що в мене на всіх вікнах були полички, і кактуси росли в пластикових кубиках для дитячих. Я відрізав одну сторону, протикав донишко, наповнював землею і вирощував. А потім, коли ми з дружиною купили першу хату під Києвом, з городом, тобто почали вирощувати собі картоплю, таке інше, і я, у мене ж є роман про Мічуріна, його мало хто знає, його не перевидають, «Сади господіна Мічуріна». Це теж один з моїх найулюбленіших. І я прочитав цього Мічуріна, і я його страшно люблю, це був класний сумасшедший. Я про його можу окрему лекцію розказати. Він вірив, що можна виховувати і пшеницю, і жито, і яблуні, тобто треба ідеологічно до них підходити, і за це його любив Калинін. Ось, і в принципі, я зміг вивезти новий сорт картоплі. Вона називається курковка неурожайна. Ви берете мішок, садите і викопуєте відро. Але, напевно, в неї суперсмакові якості. Супер, і вона така симпатична, така дрібна. Ось, і в принципі, якби я відпочиваю ось на землі. Мені подобається щось садити, вирощувати, незалежно від того, воно росте чи ні. Легко з такими невибагливими письменниками. Але ще одне питання. Виставу на «Сірі пчоли» зробили, вона супер. Є екранізація, яка буде? Екранізація «Сірі пчол» мала бути, тобто було рішення. Ви знаєте, планувалося, є продюсер, є режисер, і було заплановано державне фінансування. Але після останніх президентських виборів передостанній міністр культури скасував фінансування, і фінансування дали на фірми, які роблять квартали. І тому якби зараз конкретних планів немає. Але ця книжка вже, я здивувався, дуже добре пішла по світу. Тобто перше видання було в Данії, друге видання було в Персії, в Ірані. І в Ірані, я не знаю, чому вона так зайшла, але вони вже 3 перевидання зробили. Тепер є німецькою мовою, дуже гарно пішла книжка, і виходить в листопаді англійською. І мені це важливо, тому що, в принципі, я вважаю, що книжка розповідає людську ситуацію на Донбасі. Вона не про військові дії, там, героїв, сепаратистів, ворогів там, і так далі, а про сіру зону і про людей, які вирішили там залишитися або відмовилися звідти тікати. До речі, це дуже дивно, що тільки один був, так, план екранізації за останні роки. Ну, плани є різні, але конкретно, оцей був конкретний, тому що є сценарій, є команда готова робити, є угода у мене з ними. Ну, я думаю, що рано чи пізно буде. Ну, я ще можу сказати, що, скоріше за все, п'єса, вона тільки переповідає третину роману, тому що роман складається з 3 частин. Перша частина – це про 2 чоловіків, які залишились, тобто вороги з дитинства залишилися тільки вдвох в селі в сірій зоні, і у кожного своя вулиця, там тільки 2 вулиці, і так далі. І ось п'єса і сценарій про це. А потім наступна частина – це один з 2 цих героїв, у нього бджоли, і він на цій війні захищає свої 6 вуликів. І він вирішив дати відпустку від війни своїм бджолам і вивозить їх
як роуд муві в Запорізьку область, в район біля Веселого. То так. Ось. І він думає, що там буде все літо з бджолами знаходитись, але там виникає ситуація, і він вирішує тікати, і він як жертва війни і як жертва бандерівців його ФСБ пускає в Крим. А потім, якби ФСБ не знає, що він їде, він там тільки в Криму ніколи не був, знає тільки одного бджоляра, який кримський татарин в Куйбишеві, село Албат. Ось. І потім виникають інші проблеми, тому що він спілкується з татарами, а не спілкується з російськомовними чи з росіянами там, і його вже пробують витіснити з Криму. Так, ну я насправді тому і запитала, що ми ходимо на українське кіно, ну і з патріотичного також переважно обов'язку, а навіть якщо нам не подобається якийсь фільм, то ми все одно йдемо, щоб підтримувати гривни. Ну і дуже часто просто дивуєшся, наскільки не кінематографічні беруться сюжети, а тут от справді готовий сценарій для фільму, і справді є події, і ситуації, які би явно відгукнулися і у масового глядача в Україні. А чомусь завжди оцей шлях від книжки до кіноекрану в Україні дуже, дуже важко долається. Ну, у нас просто не зовсім розуміє держава важливість кіноіндустрії, наскільки якби кіноіндустрія формує націю. Взагалі культура формує нації. Я собі дозволю просто свою маленьку теорію за 2 хвилини розказати, чому теж, то моє пояснення, чому у нас відбулася і відбувається війна і анексували Крим. Тому що будь-яка держава – це 5 просторів, однакових просторів, які можна геометрично намалювати. Це геополітичний простір – це кордони країни, це легальний простір – це простір, в якому працюють закони держави, українські закони, фінансовий простір – це українська гривня ходить скрізь всередині цих кордонів, і потім 2 простори, без яких теж не може існувати держава – це культурний загальний простір і інформаційний. І культурний інформаційний простори були завжди менше набагато, ніж геополітичний, легальний і фінансовий. І таким чином, в принципі, у нас були і залишаються території, які знаходяться під чужою культурою, під чужою інформацією, але під нашим легальним захистом, під всередині наших кордонів. І насправді, 20 років тому кордон ментальний між колективною радянською свідомістю і індивідуалістичною європейською проходив майже посередині України, але він поступово переміщався на схід. Якби не було війни, то через років 15-20 він би нарешті співпав би з кордоном з Росією, і тоді б не було б цієї проблеми. Але Росія відчувала, що вона втрачає свій вплив. І тому була оця закачка ностальгічних фільмів, і продовжується на каналах там, і нагадування про радянське спільне минуле, і таке інше. Тобто, в принципі, українська держава ніколи не розуміла, що нація формується культурою, спільнота формується. Тобто, якби вони зрозуміли, що, як в кожній країні, якщо, наприклад, виходить якась знакова книжка сучасного українського письменника чи письменниці Оксани Забужко, скажімо, 25 серпня, і що вона буде в продажу в усіх книгарнях, в усіх містах і містечках о 10-й ранку, і про це будуть писати всі місцеві газети, говорити радіо, відбувається що? Національна культурна подія, після якої є відлуння, після якої 10 днів, 20 днів люди обговорюють цю книжку, а потім наступає час загальноукраїнської кінопрем'єри, я не знаю, там одного з наших кращих режисерів, Сергія Лисенка, наприклад, чи Дмитра Томашпольського. І потім вся країна говорить про цей фільм. І це формує націю, це формує відчуття, що ми єдності, незалежно від того, якою мовою хто говорить, в якому регіоні України. Але ми досі не змогли створити національний книжковий ринок, ми досі не змогли створити національний культурний простір. Так, будь ласка, ще. Дякую. Будь ласка, ще питання. Союз писателей потерял вас безвозвратно, а вы от него избавились. Какой страницей жизни вы считаете этот период? Союз писателей... Ну как? Вы знаете, я в него пытался попасть много раз, и меня никак не принимали. В 93-м
году я издал за одолженные деньги 75 тысяч экземпляров двух книг. Я купил 6 тонн бумаги в Казахстане и напечатал 25 тысяч экземпляров романа философского Бигфорда в мир и детской книжки «Приключения пылесосика Гоши». И Бигфорда в мир, когда я его сам издал, его номинировали, и он попал в короткий список трех российских премий. И через два дня после этого мне сообщили, что меня приняли в Союз писателей. А последний момент из моей жизни, связанный с Союзом писателей. Лет 4 года назад, когда я получил орден почетного легиона от французского президента Оланда, мне дипломат французского посольства сказал, что в посольство приходил представитель Союза писателей Украины и просил не награждать меня, потому что у меня наверняка есть российский паспорт. У меня ніколи не було російського громадянства. У мене було тільки совєтське громадянство і українське. От, як би, після цього у мене моє безразличие, тобто я не питаю якоїсь нелюбви чи ненависті. Це дуже затратні чувства. Моє безразличие просто к Союзу писателей увеличилось, но в принципі, як би, в ньому є нормальні люди, і Союз писателей має бути профсоюзом писателей. Потому что уже как бы слово «союз», оно уже ничего не обозначает. Профсоюз, тогда понятно, оно должно защищать права и интересы писателей, помогать им в трудную минуту. И если научится наш Союз писателей этим заниматься, а не интригами, прекрасно. А до речі, про декілька тонн паперу і кейс Валерія Ананієва, от одна із найбільш таких нашумілих історій в сучасному українському літературному процесі, яку дехто розцінює як замах на канон тих письменників, який у нас уже склався, патріархи Сучукурліту. І з'являється письменник, молодий, фронтовик, повернувшись з АТО, він пише першу книжку «Сліди на дорозі», за власні кошти її видає, ну і на сьогоднішній день наполягає, що він заробив вже свій перший мільйон на цій книжці, продав її надзвичайно великим накладом, не буду зараз казати, бо не пригадую точно яким, але ну суттєво більшим, ніж стандартна книжка в Сучукурліті продається. Ну і оточиться дискусія, чи це може бути правдою, і чи може головне бути повторений оцей кейс Валерія Ананієва, чи може зараз дійсно от людина, яка нікому не відома була вчора, стати відомим сучасним українським письменником. В Україні все може бути. Тобто я вірю, що в нас можливості більше, ніж на будь-якій іншій території. І в цьому сенсі я не знаю, ну, з точки зору, якби, як легко продавати книжки. Мені здається, книжки зараз продавати досить важко. Ну, і без видавництва, без допомоги мережі. Зараз навіть з видавництвом дуже важко продавати книжки, тому що нема де, тому що багато видавництв взагалі продають книжки напряму під час ярмарків і форумів, яких зараз немає. Оце приємне виключення з правил, тому що, мені здається, це єдиний книжковий форум, який зараз відбувається офлайн. Так, ось. І попереду ніби й не передбачається інше подібне. Так, але, в принципі, я просто знаю, я їздив, продавав свої книжки, оці 75 тисяч примірників, але я продавав не тільки сам. Сам я продав дуже мало. Я ходив на Андріївський узвіз кілька місяців, у мене була така картонка «Я-автор». Я ставав між там торговцями, матрьошками, і коли я перший раз туди прийшов з двома сумками, став книжками, думаю, зараз набігуть люди, я буду підписувати, брати гроші, і до мене підходить такий двометровий хлопець і каже: «Я із Рекіта, що ти тут робиш?» Це 93-й рік. Я говорю: «Ну як, свої книжки продаю?» Він говорить: «Що таке твої книжки?» Я говорю: «Я їх іздав, я їх написав, іздав і продаю». Подумав, говорить: «Ну продавай, якщо будуть проблеми, скажеш мені, я тут кожен день в 12». Ну і я йому говорю, що давайте я вам книжку підпишу. Він говорить: «Спасибо, не читаю». Но я з ним здоровався кожен день. І я чувствував себе під защитою більше, ніж під защитою государства. Ну і у мене був найкращий день, коли я продав 19 книжок за один день. Це був так єдиний день. Більшість книжок я продав через обласні і міські союз печаті, там через якісь
заводи там і так далі. Слухайте, ви розповідаєте цю історію от на курсах там письменницької майстерності від ЦЛО і так далі. Мені здається, що це дуже повчально і всім молодим письменникам, всім початківцям треба цю історію знати і розуміти, що не доклавши зусиль, не досягнеш. Це було б добрий критерій. Тобто кожен починаючи письменник має спочатку купити 6 тонн паперу в Казахстані, перевезти в Київ і надрукувати свої книжки і продати. А тоді вже тоді він виживе. Якщо він продасть, то він виживе як письменник. Так, по суті, ну може не такий екстремальний, звичайно, але якось більше докладати зусиль до того, щоб досягти свого успіху. І тоді... Ну, у нас є приклад. У нас є приклад. Зараз Кідрук, Максим Кідрук. Тобто людина, яка за рік зробила собі, сама собі організувала більше сотні авторських вечорів по райцентрах і містах України. І він продав, я не знаю, скільки там десятків тисяч своїх, 40 чи 50 тисяч примірників він продав, мені здається. Ну, Кідрука, то продає і мережа КСД. Ну, так. Тут такий нюанс, він не пущений на самотік. А от інший наш героїчний письменник Олег Шинкаренко, той дійсно їздить з наплічником і своїми книжками, намагається їх продавати. Але говорить, що не досягає поки що такого успіху. Ну, справа в тому, що не може кожен письменник бути таким моторним. По-перше. По-друге, це треба бути екстравертом, а нормальний письменник – інтроверт. Тобто Шинкаренко – він інтроверт, який пробує працювати екстравертом. Це не виходить. Тобто він навіть не може голосно про себе заявити. А коли ти публічно якби спілкуєшся, ти маєш бути почутим. Він добрий, тобто мені його один роман страшно подобається, мені шкода, якби що його там затюкали, заклювали і так далі. Каргалик. Так, ну і плюс його тексти, звичайно, не всім зрозумілі, тобто уявити його як масового письменника досить складно. І от у нас була дискусія тут же на Запорізькій Толоці щодо літературних агенцій, яких немає в Україні, ось вони щойно з'являються. Літературна агенція ОВО розповідала, як вона працює із письменниками, як намагаються допомогти. Тут є у вас думки з цього приводу, це для нас добре, чи це починання одне із багатьох приречене на поразку, не заробить ні агенція, ні письменник, видавництво ніколи не захоче в це в'язуватися. Як це взагалі відбувається у світі? Ну, ви знаєте, для нас взагалі інститут агентства – це така нова штука, яку навіть ті люди, які називають себе агентами, вони не розуміють. Вони думають, що агент – це той, хто перепродає права письменника і на комісіонних живе. Але насправді, якби це для того, щоб почати бути агентом, треба напрацювати зв'язки з видавцями, які будуть купувати права. Треба на початку обрати собі 2-3 невідомих письменників і зробити з них відомих. І якщо це вийде, тоді якби це буде той кейс, на який будуть звертати увагу, і до цього агента будуть йти. Ну і знову ж, агент має захищати права письменника, а не спробувати там юридично запропонувати в 3 видавництва, отримати 3 відмови і забути про цього письменника назавжди. Тобто це не така легка робота, як здається. Ну, будемо спостерігати за розвитком подій, вони будуть відбуватись на наших очах. Друзі, ще ставте питання. Будь ласка. Культура, кіно, театр. У вас є теорія общенационального масштаба? А вот потянули бы должность министра культуры? Конечно, нет. Потому что министр – это должен быть администратор, который понимает все проблемы в стране. Я, если я понимаю какие-то проблемы, то эти проблемы связаны как раз с литературой прежде всего. То есть, если бы было Министерство литературы, я бы, наверное, поработал бы там полгода министром, пока бы меня не изгнали за вкусовщину и за то, что я не замечаю гениальных графоманов. Бумагу-то достали? А? Бумагу-то достали? Бумагу бы достал, да. Дело в том, что, я думаю, основная проблема нашего Министерства культуры заключается в том, что оно по трафарету срисовано с советского Министерства культуры, то есть это бухгалтерия учреждений культуры.
там нет людей, которые могут вырабатывать культурную политику. Там берут бюджетные деньги и начинают их делить между театрами, там, между заслуженными народными артистами. Ну и в крайнем случае организовывают какие-нибудь народные гуляния и праздники во время, так сказать, национальных отмечаний разных. Да, кофе подорожало. Нет, есть писатели, которые должны получать нормальные роялти. То есть, если посмотреть, сколько сейчас стоят книги, они стоят уже дорого, и понять, что нормальный писатель получает 10%, но не от той цены, которая в магазине, а так называемой отпускной цены издателя. То есть на процентах 30-40 меньше, чем в магазине, но все равно это складывается. И вот если представить себе, например, что Василий Шкляр продал 100 тысяч экземпляров там Маруси, ну, я думаю, что 1060 он продал. То есть, по идее, если за год продается столько книг, то он должен получить свои, наверное, там 150 тысяч гривен, и это уже нормальная сумма, да? Но проблема в том, что это в теории. В реальности у издателей нету денег. То есть все издатели в основном в долгу перед своими авторами. Потому что они дают книги на реализацию в книжные магазины. Книжные магазины многие не возвращают деньги за проданные книги. После этого, так сказать, издатель перестает туда давать книжки, но долг остается. И вот эта постоянная игра у нас как бы из-за этого и книжная торговля – это не бизнес, и книгоиздательство – это не бизнес. Потому что все пытаются друг друга в чем-то обмануть, а сама экономическая схема неправильная. Потому что при нашей экономике не может аренда книжного магазина за квадратный метр стоить столько же, сколько аренда магазина одежды или водки. Нет, поэтому городская власть должна муниципальную собственность давать за 1 гривню в год. И так уже есть 2 или 3 магазина за 1 гривню в год во Львове, есть в Черкасах один. И вот хоть таким образом нужно удерживать на плаву книжную торговлю. Тогда она сможет рассчитываться и со своими сотрудниками по зарплатам, и с издателями за проданные книги. Если бы вам предложили вести кулинарную телепрограмму, вы бы согласились? Вы знаете, меня пробовали, потому что я готовлю, я люблю готовить. И когда-то меня пробовали очень давно на телеканал Интер, но мне не понравилось. Вот. Но готовить я люблю. Не понравились ингредиенты, которые вам предлагались, или не понравился сценарий? Нет, на самом деле, я записал 2 или 3 передачи, где-то, наверное, есть. Кроме этого, я принял участие в таком международном телеконкурсе поваров в Литве и занял последнее место. Но там задача была очень сложная. Нужно было 10 блюд по 12 порций за 1 час. И можно было какие-то ингредиенты заранее приготовить. Но это все равно это была какая-то спортивная, а не кулинарная программа. Поэтому я проиграл. А Винничук би переміг, цікаво. Винничук теж би програв, але той, хто б їв його їжу, він би виграв. Тому що тут питання або швидкість, або якість. Розуміло, їм не пощастило. Друзі, ми відволіклися від власне книжки, яку ми презентували. Ну, бо ми так рідко бачимося з паном Андрієм, що і мені, і вам хотілося в нього запитати. Я хотів ще, може, сказати, що ми з Винничуком взагалі вже, це ж не перший експеримент у нас. Перед тим ми написали по роману, і в мене в романі «Львівська гастроль» Джимі Хендрікса Юрко Винничук під своїм прізвищем персонаж роману, який рятує Львів разом там з іншими від смертельної небезпеки, а я у нього в романі «Танго смерті», але він мене там так тільки в одну главу кудись зажав, описав, як ми з ним зі Стамбулу разом летіли. Я йому набагато більше місця в романі дав. Ну, ви натякаєте, що це тепер буде постійна практика, ви будете писати? Ні, я не думаю, що... Нема планів. Немає таких планів. Добре, ну, але я сподіваюся, що шлях цієї книжки до читача буде швидким і цікавим. От якби, я вас зараз попрошу сказати буквально одним реченням про цю книжку «Ключі Марії», щоб всі зацікавилися і негайно захотіли її купити. Її зараз купити вже не можна,
На майбутнє. Запланували собі написати в фоліо. Можна, до речі, написати в фоліо і купити книжку? Так, можна, можна. На фоліо на сайті написати, буде книжка, так. Замовити. Ну, я вам скажу, що починається роман з того, що головному герою моєї лінії інший герой замовляє вночі розкопати на території Київської Софійського монастиря, Софійського собору, старовинну могилу, яку, як виявляється, вже розкопували в 30-ті роки і в 70-ті роки. І про яку, і про ці розкопки жодної згадки в наукових журналах і навіть в Інституті археології не знайшлося. Ну і наглядав за розкопками в 70-х роках представитель КДБ. Але все одно моєму герою вдається знайти щось вже в переритій кілька разів давній могилі з 12-го сторіччя. Він явно везунчик. Я боюся уявити, що на нього чекає далі, але думаю, це якісь карколомні пригоди. Ну, якщо ви любите Поділ київський, то там дуже багато містичного і магічного відбувається і на Подолі. І в Греції, до речі. Так, на острові Андрос. Супер, дякую. Так, чи планується переклад на англійську? Ну, бодай, щоб мені прочитав Ден Браун. Я думаю, Ден Браун, як кожен нормальний письменник, не читає. Ви знаєте, на англійську дуже важко взагалі, якби, щоб переклали книжку. І я не певен, тобто у мене виходить зараз «Сірі бджоли» виходять англійською, але завжди перерва до наступної книжки 3 роки. За ці 3 роки я напишу ще багато, але у мене не так багато. Тобто у мене перекладено 12 книжок англійською з 25. Тобто у них є з чого вибирати. Я б хотів краще, щоб вони переклали Женевську історію, але вони бояться обсягу. Улюблені письменники у мене були Джек Лондон, Редьярд Кіплінг, Едгар По, молодий Максим Горький, Андрій Платонов, Константин Вагінов і Борис Пільняк. Тобто така команда 20-30-х років в основному, ну і минуле, позаминуле сторіччя трошки. Добре, я думаю, якщо немає більше запитань, можна підійти, зробити селфі з Андрієм Курковим, придбати якусь із книжок, узяти автограф. Дякую вам усім за те, що були з вами. Я дякую за запитання, за увагу. Дякуємо Андрію Куркову. За те, що мене запросили в Запоріжжя. І я хочу згадати людину, яка мене першою запросила до Запоріжжя, її вже з нами нема, це Костянтин Ісарт, може хтось його пам'ятає тут. Це був великий книжник, який всім письменників, яких він заманював до Запоріжжя, він дарував книжку про гриби німецькою мовою, виданою у Східному Берліні. Він мені подарував, коли я ще не знав німецької мови, тепер я вільно розмовляю німецькою мовою. Але про гриби я і так знаю багато. Так,